Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас. Мене звуть Максим Бондарєв. Жестовою мовою перекладає Наталія Маленка. Це проект «Виборчий округ місцеві». Вже третій тиждень ми запрошуємо до нашої студії людей, які балотуються у міські ради або на посаду міських голів майбутніх ОТГ. Попередні два тижні ми запрошували кандидатів з Луганської області. В нашому ефірі були такі люди, які балотуються в міські ради Старобільська, Сватового, Креміної, Рубіжного. На цьому тижні ми будемо запрошувати представників в депутатський корпус по Донецькій області. Всі наші випуски, між іншим, можна передивитись на нашому ютуб-каналі «Суспільне Донбас». Цей проект ми робимо для того, аби ви мали змогу познайомитись з кандидатами, познайомитись з їхніми програмами і зробити певні висновки для себе, чи варто, чи не варто голосувати за ту чи іншу політичну силу. Сьогодні до нас у студію завітали представники різних політичних партій. Зокрема, ними є Олег Андрієв, це представник політичної партії «Наш край», і Денис Ошурко, представник політичної партії «Партія миру та розвитку». Після того, як ми проведемо невеличке інтерв'ю з ними, на вас очікують наступні кандидати на посаду депутатів Краматорського міської ради. Вони будуть, зокрема, від партії «Слуга народу» і від партії «За майбутнє». Давайте для початку дізнаємося, що ж це за місто таке Краматорськ, і подивимось його відеовізитівку. Краматорськ, заснований у 1868 році, знаходиться поруч з річкою Казенний Торець. З 11 жовтня 2014 року в місті розташована Донецька обласна державна адміністрація, евакуйована із окупованого Донецька. Краматорськ – центр машинобудування України, неофіційна столиця ювелірних прикрас. Машинобудування переважно важке для металургійної, вугільної, транспортної, енергетичної промисловості. В місті працює Новокраматорський машинобудівний завод, завод автогенного обладнання «Донмет», «Енергомаш», «Спецсталь» та інші. Є підприємства легкої та харчової промисловості. В місті народились Леонід Биков, артист-режисер, Сергій Бондарєв, герой Небесної сотні, Куркіна Ганна, українська спортсменка, абсолютна чемпіонка світу з пауерліфтингу, володарка 14 рекордів, Анатолій Близнюк, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. До депутатського корпусу Краматорської міської ради балотується 397 кандидатів від 12 політичних партій. Це «Батьківщина», «Голос», «Демократична Сокира», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Наш Краматорськ», «Наш край», «Опозиційна платформа за життя», «Партія миру та розвитку», «Партія Шарія», «Перемога Пальчевського», «Слуга народу». Вибори проходитимуть у 4 виборчих округах. Орієнтовна кількість виборців, за даними ЦВК, трохи більше 140 тисяч. Шановні кандидати, давайте я розкажу вам про структуру нашого ефіру. По-перше, хочу відзначити, що на відповідь ви матимете чіткий час, скільки часу буду оголошувати я, і одночасно ви будете також бачити на екрані відведений вам час за 10 секунд до закінчення, годинник починає тікати. На початку матимете хвилину на самопрезентацію, далі більше проговоримо про ваш попередній досвід, ваші заяви, ваші різні навчання, і будемо дізнаватися, яким чином вони вам можуть допомогти в подальшій роботі. Будемо також говорити про ваші передвиборчі програми, поговоримо про те, яким чином ви бачите вирішення тих чи інших проблем міста. Будуть до вас також запитання від мешканців, і наостанок ви матимете змогу поставити питання своєму опоненту чи конкуренту, з'ясуємо вже впродовж ефіру. Питання можна ставити будь-яке, на нього у вас буде 30 секунд, а у вашого конкурента – 1,5 хвилини на відповідь. Давайте починати. Пане Олеже, я пропоную розпочати вам. Ви зараз представляєте партію «Наш край», матимете зараз 1 хвилину на презентацію себе, розкажете нам зараз про свою мотивацію. Однак, давайте на початку познайомимось із вашою партією. Політична партія «Наш край» заснована 26 вересня 2011 року. Керівником партії є Олександр Мазурчак. Головою Донецької обласної організації партії є Олег Недава. Від партії у міську раду балотуються 42 депутати. Серед них – представники лікарського товариства, комунальних служб, освіти та мистецтва, пенсіонери, церковник та інші.
Перший номер у списку – Олег Андрєєв, завідувач опікового міжрайонного відділення, лікар, комбустіолог міської лікарні номер 3. Партія пропонує 5 програмних кроків. Громада – головна одиниця територіальної розбудови держави. Донеччина має стати краєм, захищеним та мирним, безпечним та справедливим. Місцеве самоврядування має підтримувати та розвивати програми соціального захисту. Якість медицини, якість життя, екологічна безпека – запорука сталого розвитку громад. Пане Олеже, що ж, маєте хвилину, аби розповісти нашим глядачам про свою мотивацію бути частиною депутатського корпусу Краматорської ОТГ. Я Андрієв Олег Вадимович, завідуючий ожоговим відділенням міста Краматорська, заслужений врач України, кандидат медицинських наук, депутат міського совету 7-го созива. Іду на вибори во главі партії, городской організації партії «Наш край» з целью реалізувати ті знання, ті навики, які я маю для улучшення життя моїх земляків краматорчан. Маю определенний опыт роботи в органах самоуправління, определенний опыт роботи в руководстві медицини. Я считаю, что я смогу сделать многое, чтобы улучшить жизнь моих земляков, краматорчан. Дякую вам. Дякуємо, пане Олеже. Що ж, давайте тоді перейдемо до нашого наступного гостя. Ним є Денис Ошурко. Він представляє політичну партію «Партія миру та розвитку». Саме від неї він балотується до міської ради Краматорська. Що це за партія? Дивіться далі. Політична партія миру і розвитку створена у 2014 році. Керівник – Кисіль Віталій. Головою Донецького осередку партії є Ірина Ольхова. Від партії до Краматорської міської ради балотується 41 кандидат. Більшість – це працівники Новокраматорського машинобудівного заводу. Є представники освіти, лікарі, пенсіонери. Перший номер у списку – Олександр Ярмольченко, начальник фінансово-економічного управління Новокраматорського машинобудівного заводу. Партія пропонує у передвиборчій програмі захист прав громадян і недопущення радикалізму, підвищення соціально-економічних показників міста, сприяння впровадженню альтернативної системи водопостачання, капітального ремонту та реконструкції водопровідної мережі міста, продовження розвитку комунального автотранспорту, збереження культурних та історичних традицій України та міста. Що ж, пане Денисе, прошу, ваша хвилина на самопрезентацію. Розкажіть і ви про свою мотивацію. Добрый вечер всем. Я секретарь городского совета города Краматорска. Параллельно я являюсь и депутатом городского совета 7-го созыва. Полномочия, свои служебные обязанности четко прописаны законом и регламентом Краматорского городского совета и, в частности, законом о местном самоуправлении. Что необходимо сказать о той деятельности, которая уже была проведена. Мы заложили депутатским корпусом, в первую очередь, огромный фундамент для развития нашего города. И первоочередные цели и задачи – это продвижение тех наработанных идей, тех наработанных постулатов, стимулов для развития нашего родного города. Все, вы закончили, я правильно вас разумею? Пане Денисе, дякую вам також за відповідь. Нагадаю, між іншим, нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви також можете долучитись в будь-який момент до нашої розмови, поставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям. 050 210 08 98 – номер нашої студії. 050 210 08 98 – номер прямого ефіру. Телефонуйте, ставте свої запитання. Що ж, пане Олеже, пане Денисе, давайте переходити до нашого наступного блоку. Він називається «Хто ви?». Ви матимете 30 секунд на відповідь. Ми попередньо трошки познайомились з вашою біографією і маємо до вас по два запитання щодо ваших попередніх дій або попередніх заяв. Пане Олеже, в інтерв'ю антикризовому медіа-центру 27 вересня цього року ви розповіли, що одним з ваших кроків на посаді депутата стане розвиток освіти. У мене до вас відразу запитання виникає, чому воно виникає, я вам зараз поясню.
Як ви ставитесь і чи плануєте розвивати сексуальну освіту у школах? Такий є Центр політичної освіти, він називається ЦЕДОС, і в своїх аналітичних матеріалах вони зазначають, що цьому питанню в міських школах приділяють не зовсім багато уваги. От чи плануєте ви розвивати саме сексуальну освіту у школах, і якщо так, то яким чином? Ваші 30 секунд. Спасибо. В принципе, сексуальное образование есть частью нашей жизни и частью жизни школьников. Поэтому, безусловно, я считаю, что если им с ними будет об этом говорить грамотный, подготовленный специалист, это гораздо лучше, чем то, что они узнают во дворе. Вот, от своих друзей. И у нас есть программа, у нас есть пастор церкви, который вот, в принципе, очень тесно занимается этой проблемой. Школа сім'ї, так називаємо. Є програма. Тобто ви хочете сказати, що сексуальна освіта, вона має бути пов'язана з якимось релігійними цінностями. Я вас правильно розумію? Ні, не обов'язково. Я сказав, що у нас є кандидат у депутати, який займається цією проблемою як не тільки як релігійний діятель, але й як общественний діятель, як політик. Дякую вам за відповідь. Пане Денисе, ще одне запитання до вас. Судячи з вашої Facebook-сторінки, пане Денисе, запитання до вас. Судячи з вашої Facebook-сторінки, ви учасник різних тренінгів, які стосуються, наприклад, децентралізації, розвитку місцевого самоврядування, розвитку бізнесу. Власне, розкажіть нам, будь ласка, як отримані знання ви втілили у життя? Ви вже є депутатом і членом депутатського корпусу. Я чому питаю? Бо тренінг – це зазвичай якийсь такий захід, знаєте, на якому годують, де можна гарно загалом так провести час. І, наскільки я знаю, судячи зі свого досвіду, тренінги в деяких випадках вони стають просто таким способом туризму. От з того, що ви пройшли, да, з того, що ви вивчили, чи вдалося вам щось застосувати на практиці, чи все-таки залишилось теорией? Немного поправлю вас. Главное, как к этому относиться. Конечно же, предусмотрены разные программы. И по роду своей деятельности я старался посетить как можно больше тренингов, семинаров, зарубежных поездок. Вы знаете, я могу, наверное, даже посоветовать всем депутатам, депутатскому корпусу, а также членам исполнительного комитета принимать участие в этих тренингах и тренингах по самореализации, самообразованию. Что касается опыта приобретенного, да, много программ мы уже внедрили. Назвіть хоча б одну. Яка, на ваш погляд, є найважливішою? А если брать в разрезе реформы электронного города или е-демократии, то это и публичные, электронные публичные консультации с общественностью, и это городской контакт-центр. А также это, ну, наверное, можно отнести сюда и кнопку, горячую кнопку вызова экстренных служб. Добре, дякую вам за відповідь. Пане Олеже, ще одне запитання вам. В інтерв'ю антикризовому медіа-центру ви сказали, що на посаді депутата міської ради хочете створити медичну раду при виконавчому комітеті. Розкажіть, будь ласка, що створення ось цієї медичної ради, воно змінює для мешканців Краматорська? Як це загалом може вплинути на розвиток медичної сфери в місті? Я вважаю, що медична рада будет способствовать более тесной связи городской власти, исполнительной городской власти, как с жителями города, так и с медицинскими работниками. Как бы там ни было, есть определенная, так сказать, бюрократическая лестничка, по которой иногда приходится проходить каждому краматорчанину, если у него возникли проблемы с медициной, а также и медицинскому работнику. Чтобы укоротить эту лестничку, вот для этого необходима медицинская рада, то есть напрямая связь пересічного громадянина с исполнительной властью. Нагадаю, між іншим, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії. Долучайтесь до розмови ви 050-210-08-98, номер прямого ефіру. Шановні гості, рухаємось в бік нашого наступного блоку. Він називається «Аналіз передвиборчих програм», і він вже за мить.
На сайті ЦВК опубліковані передвиборчі програми всіх політичних партій, які балотуються до різних міськрад, в тому числі до районних рад. Якщо у вас виникає запитання або бажання, ви можете їх вивчити самостійно. Для цього шукайте розділ «Місцеві вибори 2020» на сайті Центральної виборчої комісії. Пане Олеже, перше запитання до вас щодо вашої передвиборчої програми, щодо передвиборчої програми вашої партії. Громада – головна одиниця територіальної розбудови держави. Громади мають бути фінансово самодостатніми, зазначено у передвиборчій програмі вашої партії. Півтори хвилини на відповідь у вас зараз є. Розкажіть нам, будь ласка, які перспективи ви бачите від створення, наприклад, Краматорського ОТГ, наскільки ця громада може бути, на ваш погляд, самодостатньою і за яких умов? Децентралізація, в которую вступил Краматорск какое-то определенное время назад, я считаю, принесла свои достаточно большие плоды. Большая часть финансовых ресурсов, которые зарабатывает город, которые зарабатывают его жители, вот, остается в Краматорске. И городская власть, городская как законодательная, так и исполнительная власть имеет возможность распределять эти ресурсы. Вот даже за последние эти 5 лет, когда начали по-другому распределяться финансовые ресурсы, мы видим, насколько изменился наш город. Городская власть определяет сама, где есть слабые места. В частности, в нашем городе это и медицина, и образование, и благоустройство, комфорт наших жителей нашего города. Самостоятельность городской власти – это благо в первую очередь для жителей города. Как будет развиваться областная громада? Ну, сейчас идет и изменение в законодательстве. Вот. Но я еще раз повторюсь, что я думаю, что городская громада, территориальная громада только приобретет от самостоятельности, от децентрализации. Дякую вам за відповідь, пане Денисе. Запитання вам по вашій передвиборчій програмі. Цитую. Зрозуміла, послідовна та прогнозована політика оподаткування місцевими податками та зборами. А, власне, ось є така теза у передвиборчій програмі вашої партії. Розкажіть, будь ласка, що ви конкретно пропонуєте, про що йде мова, да, от що ви маєте на увазі під тезою «послідовна та прогнозована політика оподаткування». В первую очередь, я считаю, необходимо сделать объективный анализ. Анализ форм предпринимательства в нашем городе. Этот регуляторный акт и, как следствие, решение городского совета мы принимаем раз, да, в несколько лет, увеличивая или уменьшая городские налоги и сборы. Я считаю, необходимо сначала подойти структурированно, объективно, проанализировать, оценить, какие направления, конечно же, вместе с представителями среднего, малого и крупного бизнеса, какие направления перспективны в нашем городе, как городская власть может помочь в решении данного вопроса, чтобы всем представителям бизнеса было комфортно работать, открывать свой бизнес, создавать рабочие места в нашем городе. Конечно же, после этого этот документ необходимо обработать, еще раз повторюсь, запустить процедуру регуляторки и после этого принять проект решения в целом, дабы удовлетворить потребности всех представителей бизнеса в городе Краматорске. Скажіть, будь ласка, чи це можливо? Адже є різні типи бізнесу, є малий бізнес, є середній, є великий. І на прикладі Краматорська це також можна відстежити. А ви кажете, задовільнити всі потреби. Чи це реально? Ми винуждені і ми будемо к этому стремитися. По крайній мірі, для того, щоб, скажем так, ущемленные, вразливые, да, категории бизнесу не страдали. Мы получаем обратную связь от предпринимателей о
какой-то помощи, да, в том или ином направлении. В частности, если сегодня мы говорим о местных налогах и сборах. Поэтому я считаю, что это более чем реально, и полномочия у городского совета на это есть. Ще одне запитання, уточнюючи до вас. Якою ви бачите в подальшому податкову політику в місті? Як вона може змінитись? Все буде залежати від, звісно ж, депутатського корпусу, від нових депутатів, від їх видіння. Я розумію, що в числі цих депутатів будуть представники бізнесу, які будуть, ну, так чи інакше лобірувати эти направления. Поэтому самое главное – это вот объективный жесткий контроль, это плодотворная совместная работа депутатского корпуса в этом направлении. Про роботу з вами ще поговоримо. Зараз маємо запитання до пана Олега. Пане Олеже, цитую вашу програму. Вашою партією політичною пропонується запровадити окремі муніципальні програми для додаткової адресної допомоги соціально незахищеним в дужках, лікування, медикаменти, оздоровлення. Розкажіть, будь ласка, за півтори хвилини, де братимете гроші на реалізацію таких от програм муніципальних і чи є у вас якісь проекти або напрацювання в цьому напрямку? Источники финансирования – это, безусловно, как городской бюджет, бюджет города Краматорска, так и по возможности мы планируем привлекать к работе и создавать фонды, которые бы озаботились именно темой милосердия. Одна вот из самых животрепещущих проблем в нашем городе, я считаю, это создание хосписа. Создание хосписа требует, безусловно, централизации усилий как городских властей, так и бизнеса. То есть, наверное, невозможно сделать это, так сказать, как лечебное учреждение. Но, тем не менее, это очень важный момент, потому что много людей остаются без ухода. Пожилых людей, тяжело больных людей. Это действительно очень важно. Также мы хотим помогать, изыскивать для этого возможности, опять же, с помощью депутатов городского совета, о помощи с малоимущим, хотя они сейчас получают помощь, адресную финансовую помощь, за которую обращается, и средств Краматорской Мирской Рады. Вот. Также тем же ветеранам войны. То есть это большой участок работы, которым надо заниматься, безусловно. Пане Олеже, ви попередню каденцію були депутатом. Чому не реалізувалося цю ідею з хосписом раніше? У нас было предложение, над которым мы начинали работать, от греко-католической церкви. Но потом они, так сказать, немножко ушли от этой темы, и это осталось в перспективе. Зараз, які перспективи ви бачите, хто б міг, окрім греко-католицької церкви, зацікавитись таким проєктом? Ну, звісно, окрім депутатського корпусу. Это, конечно же, бизнес. Это, конечно же, бизнес. И если создадутся определенные условия, о чем вот сказал Денис Викторович, это какие-то льготы налогообложения, вот, это предоставление каких-то земельных участков под строительство подобных. Вот это активная помощь, еще раз говорю, городской власти. Я думаю, что это есть перспектива. Я тут, ви знаєте, не зовсім розумію, тому що у вашій передвиборчій програмі йдеться саме про муніципальні програми. Наскільки я розумію, вони мають фінансуватись з бюджету, а ви зараз говорите про те, що тут може допомогти бізнес. От яким чином буде відбуватись ось ця співпраця? Я вважаю, що є определенні речі, определенні проекти, які городський бюджет не завжди в стані потянуть, вот, грубо говоря. Поэтому и будут привлекаться для этих проектов еще и бизнес. Я считаю, что чем теснее сотрудничество власти с бизнесом, с малым, средним и так называемым большим бизнесом, тем больше есть возможностей для всевозможностей как благотворительных проектов,
Я по поводу благотворительных проектов могу упомянуть, я считаю, что это удачный пример, многолетнюю помощь завода НКМЗ в больнице, в частности отделению, которым я заведую. Это покупка аппаратуры дорогостоящей, вот, это покупка медикаментов определенных. Загалом зрозуміла ваша думка, пане Олеже, дякую. Зрозуміло, яким чином це може виглядати. Давайте тоді ще одне запитання пану Денису. Пане Денисе, от в продовження якраз теми, у вашій передвиборчій програмі йдеться про те, що має відбуватися співробітництво бізнесу і місцевої влади, спрямоване на реалізацію стратегічного бачення економічного розвитку міста. Давайте більш конкретно, будь ласка, яким чином ви бачите ось цю співпрацю бізнесу і місцевої місцевої влади. Чи можете ви зараз запропонувати якісь кроки? Півтори хвилини. Ви знаєте, немного остановилась вот тема собрания совета директоров. На мой взгляд, это очень важная перспектива как раз стратегического мышления в плане разработки формата или стратегии развития города на 5-летку, на 10 лет. Как правило, в совете директоров принимают участие социально ответственный бизнес, в нашем случае это и крупные промышленные гиганты. Конечно же, в планах развивать вот эту социальную ответственность и у представителей малого и среднего бизнеса, и этому уже есть несколько успешных примеров. Только сообща, вот только в таком открытом диалоге между властью и между бизнесом можно найти вот то нужное направление. Мы здесь живем, мы здесь выросли, и нам этот город строить дальше. И еще раз повторюсь, огромный задел у нас есть, в том числе в консолидации усилий городской власти и представителей бизнеса. Я думаю, это будет в продолжении очень полезный опыт, который приведет нас вот к нужному вектору развития нашего города. Скажіть, будь ласка, в Краматорську діє клуб підприємців міста. Чи бували ви на їх зібраннях і засіданнях? Когда-то, когда Краматорск готовился к празднованию 150-летия города, мы проводили общее собрание, мы вырабатывали видение празднования, ну, в частности, если брать этот пример, празднование 150-летия нашего города, были озвучены те или иные точки зрения в этом формате. Дискуссия довольно плодотворна, и в этом плане нужно только вот ее разогревать и продвигать дальше. Пане Олеже, ще одне запитання до вас по вашій передвиборчій програмі. Дякую, пане Денисе, вам за відповідь. Пане Олеже, ще одне запитання до вас. Там в програмі написано, місцева влада повинна стимулювати перехід бізнесу та приватних споживачів до використання енергоефективних та ресурсоощадних технологій. Розкажіть, будь ласка, що саме ви пропонуєте, яким чином це може відбутись, півтори хвилини? Скажем так, я считаю, что я как лидер партии, да, Краматорского советка партии, должен принимать делегированные полномочия от непосредственно членов партии «Наш край». У нас в партии есть специалисты различного профиля. У нас есть медицинские работники, педагоги, инженеры, работники жилищно-коммунального хозяйства, экономисты. Поэтому эта тема, о которой вы сказали, наверное, ближе специалисту, а мы, в общем-то, должны компилировать их предложения и уже выдавать их на гора. Поверхностные вот вещи мне бы не хотелось говорить, я считаю, что это очень глубокая тема. Тема енергоефективності – це більш спеціальна тема. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь тоді до створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і чи варто їх створювати, на ваш погляд, аби вирішити ось ці питання, зокрема питання енергоефективності та заощадження ресурсів?
Я очень положительно отношусь. Я как житель дома, в котором уже давно организовано СМД, вот вижу положительные изменения, которые произошли за это время. Безусловно, трудно начинать, особенно собственникам маленьких достаточно домов, которые есть у нас их очень много, двухэтажных домов, там по 6, по 8 квартир. Да, это достаточно проблематично, но я считаю, что есть большие перспективы у собственников жилья, у организации собственников жилья. Вот. И они, есть программы определенные, которые направлены на помощь со стороны власти, на помощь в той же энергоэффективности, различные программы, которые должны заниматься председатели УСМД, и им идут навстречу, им помогают, я знаю. Дякую вам за відповідь. Що ж, шановні гості, давайте переходити до нашого наступного блоку. Він називається «Виклики регіону». Наша редакторська команда визначила 6 таких викликів. Їх побачимо вже за мить. Нагадаю, шановні телеглядачі, що це проєкт «Виборчий округ місцеві». Протягом нашого ефіру ми знайомимо вас з кандидатами на посаду депутатів і з кандидатами на посаду мерів. Сьогодні у нас розпочинається тиждень Донецької області, і до нас вже завітали перших 2 кандидата до депутатського корпусу. Це Олег Андрієв, представник політичної партії «Наш край», і Денис Ошурко, представник політичної партії «Партія миру та розвитку». Якщо ви раптово маєте до них запитання, 050-210-08-98 – номер нашої студії, 050-210-08-98 – номер прямого ефіру, долучайтесь до розмови і ви ставте їм свої запитання. І вже буквально хвилин за 10 до нас у студію завітають наступні 2 представники до депутатського корпусу Краматорської міської ради. Ними будуть представники партії «Слуга народу» і партії «За майбутнє». Тому, якщо вам цікаво більше про них дізнатись, обов'язково дочекайтесь. Що ж, шановні гості, наш наступний блок починається. Він називається «Виклики регіону». Ми їх визначили 6. Вам пропонуємо по черзі обрати цифру від 1 до 6. І ми вам розкажемо безпосередньо, що це за виклик. А ви вже за хвилину розкажете, яким чином ви хочете вирішити проблему, про яку почули. Пане Олеже, прошу, обирайте цифру. Пусть буде 5. П'ятий виклик – це, зараз порахую, п'ятий виклик – це міграція. Стратегія розвитку міста Краматорськ до 2020 року є SWOT-аналіз. Серед слабких сторін міста – це відтік молодих спеціалістів з міста через недостатню якість робочих місць. Розкажіть, будь ласка, за хвилину, яким чином ви плануєте заохочувати молодих спеціалістів залишатись у Краматорську? Ну, я скажу вам, что не надо так, наверное, бояться трудовой миграции. Это достаточно распространенное явление, и, в общем-то, за счет трудовой миграции были созданы такие великие страны, допустим, как Соединенные Штаты Америки. То есть общепринято во всем мире с открытыми границами перемещение рабочей силы там, где лучше финансовая, так сказать, больше заработная плата, лучшие условия труда, вот еще какие-то, так сказать, дополнительные условия. Так, в общем-то, живет весь мир, и Украина, попав и получив безвиз, безусловно, активно присоединилась к этому процессу. Активно присоединилась. Но я считаю, что с одной стороны, не стоит бояться, но с другой стороны, мы отдаем квалифицированную рабочую силу. Отдаем подготовленных специалистов в другую страну. А собі нічого не залишаємо. А? Нет, мы собі, да, ви кажете, віддаємо в іншу країну підготовлених спеціалістів, а я вам кажу, собі нічого, виходить, не залишаємо. То есть первое и самое главное, я думаю, это заработная плата. Многие бы абсолютно не уезжали, я скажу, заберу время, но тем не менее, я скажу на примере медработников. Да, абсолютно
небольшая, скажем так, мизерная зарплата 4-4,5 тысячи гривен у санитарки и у медсестры, которые ухаживают за тяжелыми больными. Это тяжелый и физический, и моральный труд. Уезжая же в другую страну, они получают там по 25 тысяч гривен за какую-нибудь там за работу на сельхозугодьях. Это особенно актуально сейчас, когда вот эпидемия коронавируса. Я думаю, что государство должно изыскать. Это только государство должно изыскать средства и мотивировать этих людей, еще раз говорю, подготовленных, опытных, умных, чтобы они оставались и помогали своей стране. Дякую вам за відповідь. Цілком зрозуміла ваша думка. Прошу, пане Денисе, ви також обирайте цифру від 1 до 6, п'ятірку не чіпаємо. Номер 3. Третій виклик – це медицина. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов наприкінці серпня перевірив медичні заклади Краматорська. І, як повідомляє прес-служба Краматорської міської ради, одним із проблемних питань прозвучало формування тарифів на надання медичних послуг, що фінансуються НСЗУ. І, як зазначають у відомстві, Максим Степанов погодився, що ці тарифи в деяких випадках вони не відповідають сучасним умовам та потребують допрацювання. На ваш погляд, яким чином тут вирівняти ось цю вирівняти тарифи у лікарнях? Да, необходимо признать, что некоторые уровни медицины, и у нас в частности в городе Краматорске, зависят от тарифов НСЗУ. Конечно же, мы сталкиваемся с огромными проблемами, в частности, недофинансирования тех или иных направлений. Но необходимо отдать должное и сказать о том, что некоторые больницы, вот, исходя из объективно продуманных, да, пакетов НСЗУ, они выглядят довольно достойно и на плаву. Что основное, что необходимо выровнять, ну, пока вот на этом временном промежутке городской совет и депутатский корпус всячески стараются поддерживать вот эти те недостающие направления, где не хватает финансирования за счет финансирования из городского бюджета. Конечно же, это не спасение. Я считаю, что вот Олег Андреевич говорил о медичной раде, да, следует выработать комплекс вопросов, с которыми необходимо обратиться в министерство соответствующее. Дякую вам за відповідь. Давайте переходити до нашого наступного блоку. Він називається «Запитання від мешканців». І прошу перше запитання до пана Олега. Наші тротуари – це так, вже просто, мабуть, оскомина у людей за тротуари. Пане Олеже, ваші 30 секунд. Що скажете з приводу міських тротуарів? Що з ними робити? То, що з ними зараз робиться, вони коренним образом міняються. Тобто, ті тротуари, до яких не дотрагувалась, так сказати, ті скверы, человеческая рука в течение 30-50 лет, вони зміняються. У нас зміняються скверы. Будучи, став депутатом городского совета по 25-му избирательному округу, в домах старой застройки 30-х годов, когда начинал строиться Новокраматорский машиностроительный завод, в некоторых местах вообще не было тротуаров изначально. И мы их делаем, мы их сделали. Почули вас, дякуємо за відповідь. І наступне запитання пану Денису. Ми живемо в совхозі Ясногоровська. К нам транспорт ходить 2 часа раз. Там великі перерыви в обід є. Нам нечим добиратися. От у нас ми прив'язані к городу, ми работаем в городі, діти учаться в городі. Пане Денисе, прошу ваші 30 секунд, аби прокоментувати. Не так давно ми зробили комплексну оценку потребностей подвижного состава
как коммунальной формы, формы власти, так и частных перевозчиков. На пути в будущем есть предложение по реформированию этого направления. За средства городского бюджета было приобретено и троллейбусы с автономным ходом, а также отдельный коммунальный транспорт. Поэтому все проблемы мы знаем, и мы на пути их решения, в том числе и на совхоз Ясногоровский. Дякую вам за відповідь. Що, шановні кандидати, ми підійшли до нашого крайнього, але не останнього блоку на сьогодні. Він називається «Запитай суперника». Пане Олеже, прошу, якщо у вас є запитання до пана Дениса, ви можете його поставити, у вас є 30 секунд. Денис Вікторович, скажіть мені, будь ласка, як ви бачите, які ви бачите визови следующим депутатам городского совета 8-го созыва, которые будут избраны 25 октября. С чем им придется столкнуться? Пане Денисе, я прошу тільки зауважити, що у вас є 1,5 хвилини на відповідь, ваш час пішов. Хороший вопрос, Олег Андреевич. Да, все мы ждем окончания, начала и окончания, да, процесса голосования. И стоит отметить, что вот седьмая каденция, как характеризуют некоторые депутаты, депутатский корпус был относительно демократичным. Можно было высказаться, можно было внести свое мнение. Я думаю, первым вызовом в новом созыве депутатского корпуса будет как раз вот процесс устаканивания, примирения, формирования направления работы. От того, как быстро депутатский корпус может собраться и производить продукт в качестве решений и их принятия, зависит наше будущее. Спасибо. Дякую вам за відповідь. Що ж, пане Денисе, тепер ви маєте 30 секунд, аби поставити пану Олегу своє запитання. Олег Андреевич, ви заслужений доктор, і ми були свідками ваших наград, в тому числі і наград від президента України. А как вы видите вот, в сегодняшнее нелегкое время в формате борьбы с ковидом, с коронавирусом, какие первоочередные шаги необходимы для того, чтобы как можно быстрее побороть этот недуг и вот, саму реформацию этой системы? Борьба с коронавирусом. Я считаю, это все-таки как проблема местной власти, так и проблема государственная, в первую очередь. Безусловно, я считаю, тех средств, которые имеет городская власть, безусловно, не будет хватать на последствия коронавируса, на борьбу с ним сейчас непременно. Поэтому, ну, наверное, нельзя говорить пафосные слова, но сейчас мы предпринимаем огромные усилия в организации, вообще в реорганизации, наверное, всей системы борьбы с коронавирусом. Именно, наверное, больше ориентируемся на те страны, которые перенесли коронавирус и справились, в общем-то, с ним. В частности, сейчас активным образом, и насколько я знаю, завтра он вступит в строй, это центр противоковидный центр, который организован на базе пятиэтажного корпуса 3-й городской больницы. Сейчас заканчиваются последние приготовления. Это очень важный момент, потому что централизация как больных, так и медработников, которые оказывают помощь подобного рода больным, вот, очень важна. Это и централизация технологическая, то есть аппаратуры, которая необходима. Поэтому сейчас, в принципе, медицина идет по пути узкой специализации. И, наверное, вот узкая специализация в данном случае очень будет эффективна в борьбе с коронавирусом. Ну и самое главное, это все-таки кадры. Это кадры, медработники, которых, к сожалению, не хватает. И которые надо привлекать, и которых надо потенцировать.
Дякую вам, шановні гості, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Сьогодні з нами спілкувався Олег Андрієв, представник політичної партії «Наш край», і Денис Ошурка, представник політичної партії «Партія миру та розвитку». Вони балотуються до Краматорської міської ради в депутатський корпус. Однак на цьому наш ефір не закінчується, тому що буквально після короткої реклами ми повертаємось в цю студію, і до нас вже завітають нові кандидати, кандидати на посаду депутатів від партії «За майбутнє» та партії «Слуга народу». Це вже зовсім скоро.